Допомога військовим. На базі фізіотерапевтичного відділення 3-ї лікарні працює Центр амбулаторної фізичної реабілітації учасників АТО та чорнобильців. За 3 місяці в закладі пройшли лікування з 500 осіб. На відкриття центру з міського бюджету виділили майже 400 тисяч гривень. Яку допомогу там надають, дізнавалась Марина Тітова. Запоріжець Сергій Кірик – учасник АТО. Як розповідає сам, на фронт потрапив під час першої хвилі мобілізації. Служив у 93-й механізованій бригаді. Під час боїв отримав декілька поранень. Перша контузія у мене була в июлі 2014 року. Потім друга контузія, це вже під аеропортом. Через поранення Сергій звернувся до центру. Тут пройшов курс реабілітації. Зазначає, лікування допомогло. Окрім того, сподобалось бійцеві ставлення до пацієнтів. Дуже мені понравилось сотрудники, врачі, медсестри. Це теж немаловажно, коли ти приходиш, тебе ніхто не грубить з тобою. Вежливо, комунікабельно спілкуються і персонал. Вот я проходил процедуры 2 недели, ездил. Мне было, я с удовольствием сюда ездил. В центрі зазначають, найчастіше сюди потрапляють бійці з травмами хребта та контузією. Таким пацієнтам тут надають комплексну допомогу. Вони проходять комплексні процедури, общу терапію, ми робимо внутрішню лазерну терапію, електроанальгезію всього позвоночника, лазеромагніт. Звісно, не все одразу, це все постепенно. Вони отримують дуже хороше оздоровлення у нас в центрі. Аби центр міг працювати, там за кошти з міського бюджету провели ремонт. Також закупили необхідне обладнання і облаштували кабінет лікувальної фізкультури. Перевірити роботу закладу приїхав міський голова Володимир Буряк. Пройшовся коридором, кабінетами, поспілкувався з лікарями та пацієнтами. Мер зазначив, робота центру знаходиться на контролі міста. Це приклад взаємодії влади та громадськості. Якщо чесно, навіть не очікував. Что за такие небольшие деньги сравнительно, ну, будем так говорить, 200 там, примерно 250 тысяч на ремонт и там порядка 155 тысяч на оборудование, можно вот сделать вот такой центр, который сегодня действительно нужен. Сегодня принято решение о том, что мы расширим данный центр реабилитации, у нас есть площадь 3-й больницы. Розширити центр планують вже в наступному році. На це місто виділить близько 800 тисяч гривень. Боєць Сергій Кірик погоджується. Розширення центру дійсно потрібне. Сподівається, після реконструкції воїни отримуватимуть лікування у ще більш комфортних умовах. Марина Тітова, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ. Більше про допомогу воїнам АТО ми говоритимемо з В'ячеславом Зайцевим, депутатом Запорізької міської ради, учасником антитерористичної операції, захисником Донецького аеропорту. В'ячеславе, я радий вітати вас. Добрий вечір. Ось ми переглянули сюжет про роботу центру. Скажіть, на ваш погляд, чи вистачає Запоріжжю таких закладів? Звичайно, що зайвими вони не будуть. Але дуже добре, що вже є початок. Є перший подібний центр в Запоріжжі. І, як сказав мер, все буде продовжуватися. І навіть в наступному році ще майже 800 тисяч дадуть, щоб добудувати на першому поверсі і в цоколі. Також приміщення, де можуть лікуватися амбулаторні учасники АТО. Це, звичайно, що жителі міста, ну і області. І в області також ми можемо приймати. Зараз повертаються хлопці, які були мобілізовані в рамках останньої хвилі мобілізації. Як багато з них звертається ось саме по таку допомогу? Звичайно, що хлопці, які, перш за все, отримали поранення, вони намагаються ось звернутися. Також ті, які залишилися, на жаль, інвалідами. А хлопці, які, можливо, отримали легкі якісь контузії і так далі. Вони вважають, що це не для них і лікуватися ніколи не треба. Хоча, насправді, кожен рік має людина проходити медобстеження, щоб виявити, які в нього є проблеми. Так чи інакше, рік в окопах, навіть начебто без поранення, начебто і без контузій, він дарма не проходить. Так чи інакше, зі здоров'ям можуть бути якісь проблеми, які можна виправити ось такому чудовому центрі, який сьогодні було відкрито. А як часто до вас звертаються по допомогу зараз, саме зараз, я підкреслю, ті, хто був мобілізований під час першої та другої хвилі? Наскільки цим людям вдалося адаптуватися за цей час? Так, перша, друга хвиля, хлопці більше соромляться, мовляв,
Ні, там, ну, є трошки, можливо, болячка, я там сам підлікуюся вдома. А інколи приходиться, ну, спілкуватися не тільки з ними, ще й з родиною, для того, щоб відправити його або амбулаторно тут пролікуватися, або безпосередньо в санаторій. Ну, таких хлопців перших других хвилі таки небагато. Ну, я насправді і сам, ну, не лікувався, хоча отримав 2 поранення. Такою. А пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, ну ось виділялися кошти на центр, а які ще програми підтримки наших ветеранів фінансуються за рахунок міського бюджету? Їх багато? За рахунок обласного бюджету, ось за якщо брати область, зараз буде санаторій, і це амбулаторно, тобто людина може прийти після роботи, до роботи, або під час роботи заскочити і пролікуватися, пройти певні процедури. А є, ну, є бажання зробити санаторій, тобто центр реабілітації, але обласний, а це буде на Великому Лузі, і вже і зараз є, ну, рішення губернатора там створити подібний центр. Ми вже провели там деякий каталог, розчистили місце, там є 2 корпуси, де учасники АТО можуть приїхати як самі, так і з родиною, перепочити, там чудова природа, перепочити і підлікуватися. 2 корпуси, один житловий, інший буде медичний, і їдальня. Ну, а що міська влада? Міська влада також, також хоче, ну, вкладати в подібні проекти гроші. Бо, власне, це на території міста. Не тільки цей проєкт, ну, і обласний, ну, це якщо лікарня. Також міська влада розглядає проєкти будівництва будинків для учасників АТО. Це на Південному мікрорайоні, тобто Піски, як ми кажемо, так. Або це в районі Служби безпеки України, це на Першій Ливарні, туди вище також буде будуватися будинок, також туди будуть складатися гроші. Ну, міською владою також, ну, розкрив невеличкий секрет, можливо, трошки заражу наперед, ми розглядаємо будівництво пам'ятника учасникам АТО. Ну, це зараз йдуть жваві дискусії, і, ну, можливо, я зараз трошки розкриваю певні карти. Ну, цей пам'ятник буде, обов'язково є політична воля, що він буде, яким він має виглядати, це ще такі йдуть дискусії у нас. Як адаптуватись воїнам АТО до мирного життя? Таке запитання поставили наші журналісти-запоріжці. І я пропоную відповіді. Соціальні служби якісь повинні працювати. Вообще у нас эта сфера очень мало развита. Психологов нет профессиональных, психологов нет специализирующихся на таких проблемах, как в том же Израиле, в Штатах. В первую очередь должна быть психологическая поддержка, работа с воинами АТО, социальные центры. А вот, и, ну, желание воина АТО помочь себе самим. Думаю, их нужно поддержать, просто сказать доброе слово ласковое. Я думаю, они там этого мало получают. Если нам сложно сейчас выживать в таком мире, то я не знаю. Як можна їм виживати? Необхідно службу спеціальну створювати. Спеціальну службу психологічної підтримки і адаптації. Тому що ми вже проходили в своє час Афганістан, і послідки цього ми знаємо. Відноситися до них по совісті. Я навіть поняття не маю. Це все залежить від нашого государства, від наших людей. В'ячеслав Зайцев, депутат Запорізької міської ради в нашій студії. Пане В'ячеславе, знаєте, ось жителі нашого міста говорять про те, що насамперед потрібна психологічна підтримка. І, напевно, тут потрібні як і професійні психологи, так і велика частка психологічної підтримки з боку рідних наших ветеранів, близьких, друзів, врешті суспільства всього. Але розмовляючи ось з учасниками АТО, доводилося неодноразово чути, я не скаржусь і не поскаржусь, ось тільки водії маршруток іноді дратують, коли говорять про те, хто, куди і навіщо посилав, і боюсь, що не втримуюсь та покалічу такого розумника. Вам часто доводиться чути ось таке? Так, тут правильно згадали, що дійсно, ми вже приходили в Афганістан. І афганський синдром, ну, люди, можливо, більш старшого покоління вже знають, що в 80-х, 90-х роках таке було, і яке було, дійшло до
пияцтва, до наркоманії, до різних кримінальних таких ось угруповань, ну і так далі, і так далі. Так, дійсно, поміч потрібна, потрібна хлопцям. І навіть така чортова математика. За даними афганців, 127 афганців загинуло в Запорізькій області. І зараз вже 128 атовців загинуло в Запорізькій області. Так що така чортова статистика. Поміч хлопцям потрібна. Так, починаючи від того, що їм треба як мінімум спілкуватися зі своїми побратимами. І, звичайно, що треба поміч професійних психологів. Тут також правильно зазначили. Нема, насправді, мало їх дуже, цих професійних психологів. Багато хто намагається просто так поговорити. Це так само, як хірургу, ти вдало ріжеш м'ясо, так само тебе поставлять за хірургічний стіл. Це не так. Має бути професійний хірург, професійний психолог, передаруйте, який має перемовити. А так, і ще має бути ставлення суспільства. Як ви правильно помітили, коли заходиш в напівпорожню, насправді, маршрутку, де є місце, де може проїхати пільгова категорія, зокрема, учасник АТО, і каже, що, мовляв, скільки вас можна возити, даруйте, вам сплачують за це гроші. І якщо є вільне місце, він має право проїхати. Це також має бути ставлення суспільства до цих хлопців. І так, якщо ми будемо до них ставитися як слід, вони стануть опорою мирного громадянського суспільства. Не тільки як воїни, а й опорою мирного громадянського суспільства, стовпами. Пане Вячеславе, знаєте, у Запоріжжі учасник бойових дій, беручи квиток на міжміський автобус, ну, якщо ми так вже тему транспорту торкнулися, їде безкоштовно, але сплачує сам факт перебування на автостанції. Так. Тобто їде безплатно, але не зовсім безплатно. Власне, брати чи не брати платню за обслуговування – це, ну, м'яко кажучи, повноваження автовокзалів. У сусідньому Дніпрі, наприклад, така платня не береться. Така не береться. У нас вона є. Чому? Це питання до облради. Власне, вона знімає, встановлює ці, ну, чи своє управління транспорту. Питання до неї. Ми неодноразово зверталися, що, мовляв, ну, непогано було б з пільговиків, ну, насправді, невеликі ці гроші і не брати. Ну, а тим не менш, ну, все ж таки береться. Це по-різному, наприклад, щоб доїхати до Енергодару, це 12 гривень. Ну, десь так. Ну, тим не менш, це питання до обласної влади. Вважаю, що треба... Саш, ви говорите, що ви його піднімали? Ми піднімали це питання. Далі плануєте піднімати? І так, так. Бо там цю невеличку суму входить певна кількість послуг, якими ніхто не користується. Ось, і, ну, я не кажу, що це корупційний момент, але тим не менш, це зайва проплата. Ну і за великим рахунком, насправді, не в 12 гривнях річ, да. все ж зовсім не в цих грошах вставлення. Скажіть, як ставляться до ветеранів АТО-роботодавці? Як складно ветеранам зараз знайти роботу? І, ну, ось ще з перших хвиль, як багато зберіглося робочих місць, які, ну, ось там, згідно закону, мали б залишатися за мобілізованими? Ну, одразу кажу, що якщо людина працювала, то місце за неї зберігається. Він приходить, поновлюється на роботі, але вже не подобний випадок був так. Він поновився на роботі, але йому пропонують звільнитися. Або по статті його звільнять, або за власним бажанням. І зараз вже йде таке, чи пошесть, чи що, я не знаю. Якщо людина, ну, хлопець повертається, у нього не було роботи. Або він працював на приватне підприємство, звичайно, що без... як слід влаштування офіційного, то я кажу, ти автобусь? А ні, вибач, ми тебе брати не будемо. Зараз і у нас є думка створити, ну, таку невеличку біржу, де пропонували хлопцям роботу. Ось. Є багато патріотичних різних сил, патріотичних підприємців, які б запропонували хлопцям якусь роботу. Ну, на жаль, у деяких нема цього. Я вже знаю, що зараз намагаються їхати вони в Київ, у Польщу, на інші заробітки собі шукати. А я знову звертаюся до вас з темою, на яку ми, на жаль, вже неодноразово говорили, і, власне, не лише з вами. Яка перспектива отримати землю запоріжцям, які повертаються з війни? Землю у межах міста. І яка, власне, подальша доля військового містечка поблизу Запорізького аеропорту? Так, це ще на минулій каденції була розмова в міській раді минулої каденції, що там дійсно буде 80 гектар землі, це приблизно 500 ділянок.
для бійців АТО. Я нагадаю, що вже більше 2000 бійців АТО в місті Запоріжжя тільки, і до 7000 в Запорізькій області. На жаль, поки що без генерального плану, який поки що планується тільки в наступному році, 2018 році, без генерального плану жодні виділення земель, земель, тобто кордонів цих земель, зрозуміло, вони мають бути всі в кадастрі, все як слід, на жаль, неможливо. Тому це питання у повітрі. Я, зокрема, жодної землі ще не отримав. Так, під будівництво в Запоріжжі земель для атопців немає. Немає. Поки що. Поки нема генерального плану. А під сільське господарство можна брати в області. Йде процес, повільно, на жаль, йде процес, але отримати землю цілком реально. Більш реальніше, ніж Запоріжжя. Скажіть, а перспектива побудови багатоповерхівки поблизу в районі Набережної, там на території колишньої військової частини, військового містечка, ось що там? Ми зверталися до Міністерства оборони, насправді, з підрозділів департаментів Міністерства оборони, отримали поки що відмову. Відмова. Я шукаю особистої зустрічі з президентом, особистої зустрічі, я знаю, це доволі ефективно. Зокрема, завдячи цьому, ми одному із відомих офіцерів 55-ї бригади добилися, що він отримав орден Богдана Хмельницького, коли особисто зустрічався з президентом. Шукаємо зустріч з президентом для того, щоб рішення на передачу цієї землі в центрі міста, яке, власне, земля і належить місту, я нагадаю, а будівлі лише належить Міністерству оборони, для того, щоб цю землю і майновий комплекс, зрозуміло, на який він знаходиться, передали нам. І тоді там можна побудувати будинки. У Запорізькій міській раді четверо учасників АТО. Вже майже п'ять. Я таки не знаю, Геннадій, чи отримав. Це питання часу. Він має зараз отримати, якщо не отримав посвідчення. Я пам'ятаю, коли ви говорили, що хоч всі і з різних фракцій, але всі підтримати як один рішення, яке стосується ветеранів АТО. Так. Після року роботи міськради, ось така солідарність у нас залишилась, чи все ж таки вже депутатство дещо змінило вас? Політика політикою, але справи атовців залишаються справами атовців. Там, де все це торкається, справи атовців, наприклад, харчування дітей в дитячих садочках та школах. Або з цього центру, який сьогодні відкрили, або майбутнє будівництво будинків, або інших питань, ми завжди солідарні. Даруйте на такому слові. Так, ми разом. Ми говорили з В'ячеславом Зайцевим, депутатом Запорізької міськради. Далі у нас на черзі огляд новин від інформаційної служби телеканалу Z. Дякую вам, пане В'ячеславе.